Стосовно наступного слайду, заборгованість національної освіти. То, чого ми боїмося, я особисто теж за це переживаю. Дебіторська заборгованість 500 000 000. Кредиторська заборгованість, яка не зареєстрована, на яких в нас немає видатків. Це цифри, дійсно, самі гарячі з усього звіту. Це 2 147 000. Але серед цих цифр є кредиторська заборгованість за гідрохімічне очищення більше 500 000 000, яка вже третій рік тягнеться. Серед цих цифр є капітальний ремонт приймальної комісії 265 тисяч, ми знаємо, куди пішов. Будівництво будинку в Хріниках, а це можуть бути тільки спонсорські кошти, як ми збираємо, віддамо. Серед цих цифр іде, ви бачите, ремонт аудиторій. Я ще раз кажу, шановні колеги, мене не питали, чи їх робити. Ви мені сказали, я їх показала, ці цифри. Але я хочу зазначити одне, що в нас є можливість профінансувати ці цифри. Ми направили листи і отримали погодження міністерства і рішення позитивне на рахунок того, щоб нам виділили додатково 11 000 000. І крім того, значить, були листи, щоб нас підтримали через Верховну Раду святкування університету і надання коштів. А тепер, шановні колеги, я хочу